Вітаю, ви дивитесь новини на UA Донбас. Мене звати Галина Горишняк, і я розкажу вам про актуальні події регіону станом на 13-ту годину. За добу проросійські бойовики 11 разів порушили режим припинення вогню, використовували заборонену зброю, а саме міномети калібру 120 та 82 мм, обстрілювали позиції Збройних сил України поблизу Богданівки, Широкіного, Тарамчука, Луганського, Південного та інших населених пунктів. Втрат внаслідок обстрілів серед українських бійців не було. Поруч з Новотошківським збройні формування Російської Федерації використовували 82-мм міномети та автоматичні станкові гранатомети. По околицях Новолуганського та Тричі біля Луганського російські найманці відкривали вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. З початком цієї доби бойовики обстріляли позиції українських військових поблизу Оріхового та Новотошківського. У прокуратурі Луганської області створили управління нагляду за злочинами в умовах збройного конфлікту. Зареєстроване кримінальне провадження дасть можливість людям у подальшому звертатись до суду для відшкодування. Наразі загальна сума завданих збитків – більше 1 мільярда гривень. До управління звернулися більше 4 тисяч жителів Луганської області. Прокурори спільно зі слідчими СБУ виїжджають на місця обстрілів, беруть участь в оглядах місця події, фіксують докази, доказову базу внаслідок агресії Російської Федерації. В подальшому ця доказова база буде систематизована, акумульована та передана до Міжнародного кримінального суду для притягнення відповідальних осіб держави-агресора до відповідальності. З початку карантину кількість безробітних на Луганщині збільшилась на 77%. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив директор Луганського обласного центру зайнятості Сергій Болоцький. Чисельність безробітних збільшилась значно у місті Сєвєродонецьк на 127%, Новоайдарському, Попаснянському районі на 70% та Новопсковському районі на 60%. Це найбільші показники в області. За словами Сергія Болоцького, за 2 місяці карантину в службі зайнятості зареєструвалися близько 4 тисяч осіб, що майже в 2 рази більше, ніж за аналогічний період в минулому році. А в Україні за добу зафіксовано 260 нових випадків COVID-19, повідомляє Центр громадського здоров'я. Ситуація в областях ви бачите на карті. Всього в Україні 18 тисяч 876 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 548 летальних, 5 632 пацієнти вже одужали. На Луганщині 42 хворих на коронавірус, на Донеччині 131. Мох із Лиманського лісу, ґрунт, камінці та пісок законсервував у порожній лампочці бахмутянин Сергій Мирошниченко. За півроку у герметичному просторі з'явились комахи, пішов дощ та зеленіли рослини. Як таке можливо, Вікторія Левчук розповість. У цій використаній лампочці бахмутянин Сергій Мирошниченко півроку тому створив міні-модель біосфери. На дно помістив пісок, мох, ґрунт та камінці. Все це герметично закрив. Десь на тиждень четвертий-третій з'явилися комахи якихось з цього боку. Вони там близько десятка-півтора десь їх з'явилося, такі маленькі мушки. Сергій за фахом інженер-будівельник. Нещодавно зацікавився ландшафтним дизайном та вирішив провести експеримент. Замість штучних використав живі рослини. Виявилось, це стабілізований мох. Подивився про нього, як що це взагалі таке стабілізований мох. Виявилось, що це майже штучна рослина. Вона там хіміко-фізичними властивостями вбивається і робиться зовсім штучно, вічно зеленим. А мені цікаво було, що можна зробити із живого. Зробив таку модель за декілька годин. Грошей не витрачав. Ще одну біосферу Сергій створив у звичайній банці. Сюди поставив будиночок та макети гір. Головне, каже, герметичність. Якщо потрапить повітря, рослини загинуть. Ми ж знаходимося, якщо прикинути, це такий же самий вакуум. Тобто є оболонка землі, атмосфера і те ж саме. Тобто це міні-модель землі в мініатюрі. Тобто там такі ж відбуваються процеси, як і у нас на землі.
Така штучна біосфера без доступу кисню та води, каже Сергій, може існувати до півроку. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. Це вся інформація на цю годину. Більше новин шукайте на нашій сторінці Facebook та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що зараз на екрані. Ми ж з вами побачимось о 17:00 в наступному випуску новин. Не будьте байдужими. До зустрічі!